Централізованого водопостачання в селі не було ніколи. Місцеві використовують лише криниці, які в посушливу погоду порожніють. Проблема тут із водовідведенням. А щоб вирішити ці два питання, потрібні колосальні кошти, адже будівництво нової мережі – питання дороговартісне, кажуть сільській раді. Тож і виникла ідея написати європейський грант, який зрештою виявився успішним. Це з нашими партнерами з Німеччини, це водопостачання, каналізування, водовідведення і очисні споруди. Зараз ми оформлюємо землю під цими об'єктами. Є тут двома типами по 30 років прокладені мережі з лісу, це кооперативні такі, що дві вулиці мають, решта все це колодязного типу. Але почала проблема бути, що відсутність води в колодязях сприяла до того, що ми вже підштовхнули все нас знайти такий проект, робити над ним. І основне ще це відведення технічних стічних вод. Також це проблема. І тому комплексний цей проект вирішить питання для наших всіх мешканців і ще для навколишніх сіл, тому що ми робимо модульні очисні споруди, які ми можемо доєднати декілька населених пунктів. Загальна сума проекту більше 100 мільйонів гривень. Та оскільки цієї суми на всі роботи, які запланували, буде все ж недостатньо, планують залучати кошти із інших джерел. Близько 30 мільйонів ми очікуємо від донорів. Решта ми будемо шукати різними шляхами, але я вірю в те, що йде проєкт формування об'єднаних громад, проєкт децентралізації, тому ми розуміємо, що через фонд ДФРР або через можливі об'єднання у нас з'являться додаткові джерела фінансування, і ми потроху, кожен рік, не за один, будемо дофінансовувати цей об'єкт. Ідея будівництва в селі нової мережі водопостачання та водовідведення місцевим до вподоби. Буде, я так чула. Я так чула, добре, дуже прекрасно, бо інколи, коли нема погоди, знаєте, яка погода в нас, то дощ паде, то не паде, коли сонце, потім води менше є, і та якби їх в колодязі мало. Буде вода йти більше, та краще ту воду будемо пользувати. Та якщо цей проект лише в процесі реалізації, то іншими вже можна похизуватись. Так, за грантові кошти в місцевому НВК закупили твердопаливний котел. Ми мали великі проблеми із опаленням, бо у Жорецькому районі ми майже єдині із закладів освіти використовували електроопалення. У нас встановлені електрокотел. На протязі бюджетного року витрачалося багато бюджетних коштів на оплату електроенергії. Вартість нового котла – 136 тисяч гривень. Його в дитячому закладі встановлять вже найближчим часом. Цієї зими тут вже встановили невеликий резервний котел та зробили ремонт котельні. Також серед виграних грантових проєктів – тюльпановий квітник при в'їзді до села. Ще кілька лише чекають на результат. Поки що ми вчимося, але реалізовуємо потрошку, тому що це для нас нове. І, ну, як бачимо, що позитивно воно трошки у нас ідеї, є виграні гранти і втілення. Сільській раді кажуть, на досягнутому зупинятись не збираються, адже в планах ще багато чого.